21 квітня другий тур. Івано-Франківськ готується до повторного етапу виборів президента України. За словами посадовців, нова окружна виборча комісія буде сформована вже завтра. А з 14 квітня ОВК прийматиме нову партію бюлетенів. Тож нагадують, що поліція повинна забезпечити їхню охорону. Щодо дільничних виборчих комісій, то їх створять до початку наступного тижня. Передачу бюлетенів на ДВК планують завершити до 19 квітня. В мерії зітхають з полегшенням, цього разу клопотів буде менше. Адже бланки для голосування вже не займатимуть багато місця. Тут вже завдання буде простіше, тому що бюлетені вже не будуть такого великого розміру. У нас були складні моменти, коли зрозуміло, що ці упаковки бюлетені не вміщалися в сейфи, тому вживали різні заходи, але в результаті все відбулося. Все нормально. Нині до волевиявлення активно готуються і в Держреєстрі виборців. Зараз ця установа працює без вихідних. Заяви про тимчасову зміну місця голосування тут прийматимуть до 15 квітня. Тож франківці, які з тих чи інших причин не змогли проголосувати під час першого туру, нині мають шанс виправити ситуацію. Просимо виборців перевіряти свої дані через особистий кабінет виборця. Особливу увагу звертаємо, що потрібно перевірити свої дані тим, хто буде голосувати вперше, тим, хто змінив прізвище, ім'я або місце проживання, ті, які виявили неточності в своїх персональних даних на попередніх виборах, а також виборцям, які прибули з-за кордону і не знялися з консульського обліку. Також у Держреєстрі просять франківців повідомляти про тих осіб, яких можуть помилково включити у списки виборців. Йдеться, зокрема, про померлих або тих, хто змінив місце проживання. Щоправда, наголошують, що для підтвердження такої інформації необхідно пред'явити відповідні документи. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.